Я готовий. Куди ми їдемо? Попало в кадр, я готовий, давай перезапишемо. Щоб це було, типа, імпровізація. Я, далекий від військової справи, щоб ви розуміли, у мене в військовому квитку є військова спеціальність водій номер обслуги, при цьому в мене немає водійського посвідчення. От. І так почалася моя служба в територіальній обороні. Сергій, куди ми їдемо? Наразі ми їдемо на наші позиції мого підрозділу, які ми зараз обладнуємо і, якщо що, будемо тримати. Ця дорога, якою ми їдемо, безпечна чи щось? Так, максимально безпечно. Опа, що-то прилітає. Блядь. Це по нам, так? В убежище, хватит в Хватить. Це ваша хатка. Ласкаво просимо. Так, це позиції другого взводу. Ми ще їх робимо тільки, вони ще Ой, починається, ми не прибрали. нас не прибрано, так. Да, тут чуть-чуть. Сейчас будет два прихода или три даже. Вот это уже подвижно. Это давайте. вообще в Это посадке. видно? Давайте, да. Обстрел начались. И Липко с чем идет? С колбасой, блядь. З колбаскою. Вот. Это уже ближе. Мы жестко палимся, когда заезжаем. И нас рисовывают, сейчас пыли нету. Мы заезжаем, пыль типа не сильно поднимается. Да. Дай лопату, подай одну лопату. Все, копати не можна, обстріл. Граємо в Еліас, я ж кажу. Да. Вся бійня йде вон там. Там є село, і його зараз активно криють, активно насипають. Ми за цим селом, відповідно, ми чилім, кайфуємо. Як я кажу, якщо там пекло, то тут такий пекельний бріз, інколи легенький. Щоб ми також не забували, що таке війна. Тримайте. Дякую. Ти ж розумієш, одна справа прорватися на цю позицію, щоб зайняти і тримати оборону, а інша бо треба покопати. Загинув при спробі копати в сірій зоні. Виходи це завжди обнадійливо, це значить наші стріляють. Тільки не тоді, коли вони приїздять, наприклад, в цю посадку і починають стріляти звідси, бо вони відстрілялися і уїхали, і такі пацани удачі. І ми такі, а це не ми стріляли, а росіянам пофіг. Мій улюблений снаряд це міна, тому що міна летить і ти чуєш свист її. Вона попереджає така: Серега, я їду тебе вбивати, ховайся. І, в принципі, ти хоч щось контролюєш. Умовно, як вас попередили авіаудар, там, я не знаю, фізику, все працює на якихось швидкостях звуку. Спочатку ти чуєш постріл уже по тобі, не розумієш, звідки це, а потім вже чуєш звук літака. Тому що він якось літає зі швидкістю звуку чи щось таке. І це така річ, що ти, от міни ви сиділи, ви почули свистить, ви такі сховалися. А тут ти стояв, і якщо ти чуєш літак, то швидше за все ти живий, все добре, ти пережив і це не в тебе. То це неприємна штука. А по вас вже пролітало щось таке стрьомне? Конкретно по нам це вертоліт один раз, там були такі емоції, спочатку це було спокій, бо ми думали, що це наш, потім момент збентеження, його постріли, а потім ти розумієш, що ти живий, все добре, ти здоровий, і в тебе є історія, як в тебе стріляв вертоліт. І ти такий... Відчуваєш свою важливість? Так, розкажу журналістам. Яку би хотів мати зброю? Я б хотів мати всю зброю, але так, щоб не обслуговувати її і не носити. Тому що, наприклад, РПГ, протитанковий гранатомет, наскільки він там уже застарів, але все одно штука ефектна. Але коли ти бачиш РПГшника, який тягне з собою РПГ, рюкзак зі стрілами, стріли це заряди ці, і в нього ще автомат до цього всього, і він помирає, йому важко, неймовірно, то ти такий, мабуть, я не хочу РПГ. Я хочу пістолет і все. Це панда, яка прийшла з'їсти весь бамбук. Валерчик купив собі ніж, зробив для нього чехол, почепив його на бронік, але не з метою вбивати ворогів, а каже, а що зручно, ковбасу колись отрізати, відкрити щось. Шановні глядачі, я Шульга, я лівша. А РПГ припасовано тільки під праву руку, тому зараз я вперше в житті стрілятиму і з правої руки, і з РПГ. Пострел! РПГ! Постріл! Яка у тебе тут посада, фах?
Де ця сумка долбана, з якою я таскаюсь постійно? Десь потеряв. Я бойовий медик, і судячи по тому, що сумки немає поряд, поганий бойовий медик. Коротше, як я став бойовим медиком, я не медик, і взагалі в мене освіти ніякої немає. Просто для мене певний час кровоспинний турнікет це було щось зв'язано зі спиною, кров'ю і метрополітеном. І сказали, що потрібні там назначити бойових медиків, і бойові медики їдуть на курси і будуть постійно навчатися медицині. Мені не так важливо було бути бойовим медиком, як навчитися допомагати собі. І все, навчився допомагати собі, і тепер я знаю, якщо буде бій, не дай Бог щось станеться, ну, звісно, чим можу, поможу, але пріоритет, я ще той Крисюк, от до чого, ми ще та. Ти їдеш заряджений, рятувати чиюсь кінцівку від кровотечі. Приїжджаєш, до тебе приходять, кажуть, ти бойовий медик, в мене діарея, роби щось. В мене палець робить, в мене алергія, що мені робити? Та що, я не знаю, що тобі робити. Але в мене гарний особовий склад, вони швидко зрозуміли, що нема сенсу до мене ходити. Вони самі купують собі ліки в аптеках, самі лікуються, і інколи я у них прошу ліки. Мрія. Лучша робота в мірі. Якщо вона виграє якийсь конкурс, то солдату, який сфоткав на пальоний Xiaomi цю фотографію, дадуть премію. За це мені не соромно. Ми вибігли з машини, почався коли обстріл. У мене був рюкзак бойового медика з собою і все. І нас накривають, і я ножицями бойового медика копаю ямку. Причому я копаю, і в мене отут рука ріжеться від піску, коли. І ти такий, ой, це ж рука поріжеться. А потім такий, здається, це той момент, коли можна пожертвувати рукою, не задумуючись. І там поняв, просто ще я взяв рюкзак бойового медика, і це тупа ідея, але я його отак от до дерева, сховався з деревом, примотав армованим скотчем, сподіваючись, що він, якщо що, візьме на себе якісь осколки, і тут сидів, і ми всі просто як щури копали, хто чим. Кузя классно копал у нас. Кузя вообще не любитель у нас копать, он противник этого. Он лежал просто на боку под обстрелами и такой, и ножом, выкопал вот такой вот ширины, вот такой вот ширины, и где-то вот такой вот глубины, и метр. Я говорю, Кузя, ты чисто для ноги? Он говорит, нет. Мы начали там шутить, у нас есть лом, который очень худой. Мы начали прикалываться, что мы лому будем в аренду сдавать. Там юморок был постоянно. Все, що рятує, це оцей відос цього прикордонника, у кого зв'язі нема, румуни бігають. Ти що, плачеш? Ні, сміюся. Телефон забрал, раз я набрал, румуны бегают каждых 5 минут. Олег, ти що, ти плачеш? Не, блядь, смеются нам. Ти дуже часто відчуваєш те саме. Тобі також стає важко, і ти стоїш без рації, тебе немає зв'язку, і ти викупаєш, що ти просто проговорюєш собі те саме, що казав він, тобі стає смішно, тобі стає легше. Блін, а заздрю чувакам з аеророзвідкою нашого підрозділу, який на Харківщині зараз, бо вони хоч бачать цих орків, вони, бо тут відверто кажуть, воно летить, ти ховаєшся, воно летить, ти Ми ховаєшся. виїхали скільки? В 3 дня і прямий контакт був. Ми вже тут 1,5 місяця нікого не бачили, крім снарядів. Ні, насправді, воно, знаєш, як ти кажеш, я не хочу копати. Я що, копач чи що? Я не хочу обладнувати свої позиції, хочу воювати. Тебе закидають... Становитесь на позиции. Да не, мы пока... Да, тебе закидають до 81-ї, де просто накривають тебе по-страшному, і ти такий, напевно, непогано копати. Так само, я думаю, і вогневі контакти. Там прикольно, що от ми сидимо, нас криють, причому криють прицільно, там прилетів снаряд, у нас одного хлопця прям важка контузія, і ми рядом лежали, у нас звеніло в вухах, якщо що. І він поряд прям прилітає дуже страшно. І ти підіймаєш голову, так, пісочок з нею обтрушуєш і дивишся на чувака з 81-ї, а він сидить з автоматами такі, придеться трохи попрацювати, значить, сьогодні. Прям еталонні чуваки. І це заряджає тебе, і тобі якийсь спокій дається. І вони кажуть, ти отут всю сторону дивись, ти в оцю сторону, і все в них грамотно і прикольно. І вражає, дійсно, яка кількість у нас прям таких фахівців військових. Просто рейнджери, просто неймовірні. От ми розповідаємо, можливо, наші там історії воєнні, так, воно стріляє, ми біжимо. А вони такі, ми їхали, я там вийшов, там контакт з цими підерами був, ми, взяли, приїхали і купили ту фанту. Отака у них історія. Та й танкісти теж, танкісти це просто от ф'юрі. Дивилися Ярость з Бредом Пітом? Те саме, все, чуваки, які в мазуті, всі грязні, які по 100 тисяч разів контужені, він ниряє просто як щучка в той танк, винирює откудись, і дуже фактурні люди. Дуже фактурні. Самое жесткое, это когда мы были на танчиках, 60 километров на броне, ты жопу просто не чувствуешь. Ты уже на руках, на одной руке сидишь, на полбулки, на коленях. И ты тупо на танчике едешь ночью, ни хера не видно, только видно как ракеты.
вылетают. У мене є відео, де я стріляю з цього автомату на полігоні. І це суто, щоб випендрюватися, що я стріляв з цього автомату. Ага. А його суть в тому, що він що, далі стріляє і закріплений? Вот идет то, что в нем идет, Ага. а вот то, что у нас в автоматах. Ага. Разница Але ця штука дуже безполезна в сучасній війні. Мгм. самое лучшее в этом вот. Берешь черенок, делаешь себе топор и идешь копать. Вот наша зброя. Це позиції першого, ти знаєш, бо? А це ми прийшли показати вам, як виглядають інші позиції, і скоро так само буде в хлопців, де ми щойно були. Отак от воно у людей, отак має бути. В нас вже мали бути такі самі позиції, але в силу непереборних обставин вони не такі. Зате ми харизматичні і веселі. Ваша робота зробити таку позицію і все. І ви йдете з нею. Ні, по суті, ми робимо таку позицію і займаємо її, і воюємо з нею. Але в силу бюрократичних процедур і всяких тактичних маневрів ми робимо таку позицію, нам кажуть, що у нас нова БРК, ми їдемо в інше місце. Ми робимо таку позицію і все. Да, це правильно. Нічого собі вони нарили. Така довга, да. Ну тут тяжело пролазить, бронька уже потяжелее. Там топік уже все. Ну, бачите, все колись закінчують. Вони також не ідеальні, там далі вже нема. Доброго дня. Ой, як у вас тут гарно. Це у кожного окремо своя бойниця, як будто. Так. Привіт! Аліна? Капець! Де ви що зустріли? Привіт. О, як справа! Та потихеньку. Знайомтесь, це видатний науковець. Продовжуй свої регалії, будь ласка. Та що, до повномасштабного вторгнення займався наукою, в школі викладав, в коледжі викладав, освітою, старався популяризувати науку в Україні, бо це досить було важливо, ну і зараз теж. Ну, але зараз настав такий час, що треба було йти сюди. Ти займаєшся ж астрономією, Так. вивчаєш космос. А зараз з небес на землю. Ну так. Да. Зараз дивлюся в небо, щоб дрон не літав. Як ти взагалі, яка основна твоя діяльність зараз? Ну, у нас ось є рубіж, ми облаштовуємо позиції і будемо тримати оборону, якщо будуть якісь прориви чи ще щось. Ти багато їздив між точками, як тебе перекидали? Так, трохи побачив Донбасу, природа красива, тут насправді Угу. цікаві такі поля. Дякую, щасливо тобі. Надіюсь, що побачимо. А якби зараз їхав танк, ви б не стріляли? Якби зараз їхав танк, прибіг би наш командир, сказав, що ми приймаємо бій. От. Ми побігли б на позиції, які обладнані там хороші. І Кузя стрельнув би, да, Кузя шарить всю цю штуку. Но нам треба було б їх підпустити прямо дуже близько. Це на скільки метрів? Скільки метрів треба підпустити танк, щоб з Матадора ти його нормально бахнув? 400 метрів? Та це багато. Нічого собі, ми опасні, виходить. Хотя бы 100. Ми робимо по класиці. Кузя за цим гранатометом, а я кажу, хай ближче підійдуть. Хай ближче підходять. Ага. Але там, Але вам обов'язково треба слово командира. да, бо якщо не командир, ми по машинам і поїхали. Поїхали вперед, щоб стрельнути його на противоході. А ви що подумали? Блін, це чорна тема, але от коли пацани поїхали за БК, тут в тебе хронометр героїзму, він уходить від того, що щось їх довго нема, від того, що їх довго нема, бо вони зламалися, побоялися і просто морозяться, не везуть нам БК, такі звалили, слава Богу, до того, що вони не побоялись, поїхали і їх вже нема просто, їх десь розвалило. І у тебе ця стрілка отак от ходить. Прикинь, у нас спалили тачку, де було все. От як я був, так я і є. Плюс за рахунок того, що ти 2 години активно окапуєшся, ти стаєш весь брудний, потім ти їздиш на танках, ти весь в копоті оцій, і тебе викидають десь в якісь посадці, потім кажуть, отдихай, а в тебе нічого нема, взагалі нічого. Дякувати Богу, я бойовий медик, рюкзак в мене зберігся, я постелив собі носілки евакуаційні, я на них спав і укривався, є така термоковдра в тебе в аптечці.
І пацани також термоковдрою. Ми вночі були як якісь пришельці, як марсіані, воно все таке футуристичне, так шарудить. А де ти розумієш, як мало тобі для життя насправді треба? Мені Настюшка потім передала передачку там хитрими окольними путями, і в мене десь через 5 днів після того обстрілу вона дійшла, в мене з'явилася зубна щітка, паста, шкарпетки, якісь труси, штани, і ти такий Телефон. Да, телефон. А. Телефон згорів. Документи всі згоріли. У мене зараз немає ні воєнніка, ні паспорта, нічого. Нема у вас прямої залежності між тим, що я копаю, і одразу стріляти починають. Серйозно. Так може мені не копати? Не любиш покупати. Та ні, блін, копати тут дуже кльово, коли ти починаєш копати ось тут. І десь ось сюди. Тут коріння, воно ускладнює, але в цілому нормально. А потім починається ось таке, і воно просто непробивне. І починається тупа праця вже. А який має бути за висотою? Да чим вище, тим краще. В ідеалі викопати свій зріст. Свій зріст і ще збоку отаку нірку зробити, щоб ти туди сховався. І якщо він попаде в окоп, то осколки сюди відповідно, а ти тут в нірці збоку. Так далеко я ніколи не доходив. І якщо чесно, я взагалі не боявся, коли їхав сюди. Я потрапив, я просився сюди дуже сильно, я писав рапорти. Так просто не можна було потрапити в цю другу зведену роту. І я тут, і я мушу визнати, що це страшно. Це не те, на що ти очікував, не те, трошечки інші емоції. Ти сьогодні провела день з пацанами, ми просто весело. Знайди прикольну музику, смійся, підкалуй, роби якусь чорнуху. Грай в Еліас. Не знаю. Просто абстрагуйся. Я максимально зараз у відстороненні. Сьогодні ми дуже багато жартували про окопи, риття окопів, окопи, але чи справді ти нівелюєш цю роботу? Що ти думаєш про окопи насправді? Та треба копати окопи. Звісно, треба. Я ж копаю окопи. Вже є відео, де я копаю окопи. Є відео. Я стараюся, чесно, я з усіх сил стараюся просто. Це не я викопав. Я маю бути чесним з людьми. Я просто ніби допомагаю баті це робити. Після 24 лютого ти давав стендап про свій перший досвід в теробороні. Тероборона – це культурний феномен Збройних сил України, от що я вам скажу. Чи ти маєш зараз плани писати якісь стендапи вже про твій досвід на війні? Я просто розумію, що який би не був мій стендап, всі 100% будуть чекати саме про війну. І я бачу відгук великий, і багато людей воює зараз. І прикольно, що мій військовий стендап, він не буде оцінюватись навіть професійними військовими. Багато людей, звичайних цивільних, такі як я, їм близькі ці переживання. І, звісно, якщо в мене буде можливість виїхати в Київ, мені потрібен тиждень, щоб написати годину матеріалу про це. Серйозно, я не записую зараз нічого. У мене немає якихось блокнотиків, тут якось не до того, щоб писати. Але я думаю, буде класний стендап. Головне доїхати. Чесно, дуже один зі страхів, коли ти ховаєшся в тому окопі, що ти не донесеш оцю історію, і оцю історію, цей жарт, і оцей жарт. Треба якось дотащити їх, записати. Там буде видно.